Валентина Ігнатова, 15 років, у інвалідному візку. Очолює районну організацію людей з інвалідністю у місті Нова Одеса. З 10 виборчих дільниць міста більшість не облаштована для голосування людей у інвалідних візках, а таких 90 людей, говорить жінка. У нас взагалі доступність проблемна на Україні, в містах, не говорячи там за виборчі дільниці, тому що це таке одноразове, один день прийшли, не прийшли, не сильно переймаються, тому що у нас є об'єкти, які якби повинні бути забезпечена доступність, і її немає. Тому не сильно влада переймається, особливо ще й дільницями. Говорили про доступність виборчих дільниць для людей з інвалідністю. Показали відео та фото прикладів, де зафіксовані порушення таких прав. Перше, з чим стикаються люди з інвалідністю, це не адаптовані приміщення для голосування, не підготовлені члени виборчих комісій для спілкування з такими людьми, говорить голова Миколаївської обласної організації людей з інвалідністю Ольга Степаненко. В жовтні будуть відбуватись місцеві вибори, так? І я як голова обласної організації осіб з інвалідністю, мене турбує це питання, тому що чимало моїх підопічних не можуть реалізувати це право. А на даний момент в області біля 60 тисяч осіб з інвалідністю. Нехай одна третя з них проголосувати не зможуть. На території Миколаївської області Центральною виборчою комісією утворено 922 виборчі дільниці на постійній основі. За доступність людям з інвалідністю до них відповідають місцеві органи самоврядування. Доступність – це пріоритет, говорить виконуюча обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Миколаївської облдержадміністрації Світлана Григор'єва. З 2019 року вступили норми ДБН, де інклюзія будівель і споруд – це є тим законом, який повинен соблюдатися 100% і там доступність передбачена. Зараз від цього не уйдеш. Старі будівлі, на жаль, їх дуже важко переобладнати під доступність. Після завершення круглого столу організатори надіслали рекомендаційного листа до Центрального виборчого комітету. Аби в Миколаївській області виборчі дільниці були адаптовані до наступних виборів з урахуванням прав людей з інвалідністю. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.